Росія намагається зламати українців темрявою. Внаслідок ракетних ударів вже 40% енергетичної інфраструктури країни зруйновані. Енергетики працюють цілодобово, аби стабілізувати ситуацію. Але кожен із українців може зробити і свій внесок – економити світло та з розумінням ставитися до аварійних відключень. Мільйон киян без світла були минулої доби. Це 320 тисяч квартир. Ще складніше було області. В деяких абонентів електрики не було 9 годин. В когось із перервою, в когось без. Ми пережили з вами складну добу. В багатьох населених пунктах Київщини не було електроенергії досить тривалий час. Вдячний вам за терпіння і розуміння нашої складної ситуації. І простіше поки не буде. В столиці та Київській області сьогодні продовжать екстрені відключення. Вони можуть тривати вже не 4 години, як анонсували раніше, а 6. Також у ТЕК пояснили, чому не в усіх будинках вимикають світло, які в яких розташовані об'єкти критичної інфраструктури, тому відключати їх не можна. Ті будинки в Києві вимкнути неможливо через те, що у нас в Києві немає такої ситуації, що всі об'єкти критичної інфраструктури мають, скажімо, окрему будівлю. В більшості випадків вони вмонтовані вже існуючі будівлі. Не буде зв'язку, не буде води, не буде тепла, не буде працювати телебачення. В північних та центральних регіонах росіяни розбили найбільше інфраструктури і для відновлення енергетикам іще потрібен час. Тож світло сьогодні вимикатимуть у Києві й області, а також на Чернігівщині, Черкащині, Житомирщині, Сумщині, Полтавщині та Харківщині. Аварійні роботи продовжуються. Відновлювальні роботи продовжуються і поки що рано говорити про те, що проблема вирішена. Тож тримаємося. Задля економії в містах вимикають зовнішню рекламу і вуличні ліхтарі, тож варто подбати й про безпеку. Світловідбивні елементи на одязі мають стати правилом, бо водієві в темряві дуже складно помітити пішохода на дорозі і вчасно загальмувати. У Верховній Раді пропонують зробити це законом і за порушення запровадити штраф. Очевидно, одне сьогодні всім непросто і буде ще тяжче, але це теж ціна перемоги. Найтемніші часи для нас не без світла, а без волі. Наші військові міцні, волонтери невтомні, партнери надійні, а люди незламні. Друга армія світу буде все меншою. Втрати ворога стануть дедалі більшими. Я впевнений, ворожа пропаганда не працює. Провокації не діють, погрози не лякають. Не злякає нас і будь-яка важка зима. Ми знаємо, що найтемніша ніч стає світанком. Тож намагаємося економити живлення щодня. Це внесок кожного з нас у перемогу. Оксана Михайлова, Факти ICTV. Єдині новини.